Олег Ляшко, Радикальна партія. Наша команда підтримує заклик прем'єр-міністра Гройсмана об'єднуватися. Але, шановний пане прем'єр-міністр, навколо чого об'єднуватися, давайте визначимо. Захист держави, зміцнення обороноздатності, зміцнення армії, підтримка наших захисників, безумовно. Тут вам наша рука. Ми голосуємо за всі законопроекти, які дадуть можливість годувати свою армію. Бо той, хто не годує свою армію, буде годувати чужу. Давайте поговоримо про внутрішню політику, соціально-економічну політику. Якщо ви пропонуєте об'єднання навколо підвищення пенсійного віку, підвищення цін, підвищення тарифів, продажу землі, продажу сировини, то тут ми вам не союзники, а опоненти. І сильніших опонентів, ніж ми, ви не знайдете. Тому що ми пропонуємо радикальну іншу політику. Торгувати не сировиною, а продукцією. Піднімати не пенсійний вік, а піднімати пенсії. Піднімати зарплати. Ми пропонуємо об'єднання навколо однієї ідеї. Українцям роботу, гідну зарплату і достойне життя. І всі наші зусилля і в парламенті, і в уряді, і президента мають бути спрямовані на це. Досить торгувати національними інтересами. Торгівля національними інтересами веде до бідності і зубожіння, позбавляє Україну майбутнього. Ми пропонуємо перспективу, ми пропонуємо майбутнє, щоб українці не виїжджали по закордонах, а щоб працювали тут, всередині країни, щоб бюджети були наповнені, щоб школи відкривали, дитсадки відкривали, а не під приводом економії бюджетних коштів закривали. Українська нація матиме майбутнє, коли люди будуть освічені і здорові. На це ми пропонуємо спрямувати наші зусилля. Команда Радикальної партії готова повністю до роботи, ми її не припиняли в літній період. Я хочу запевнити українців, все, що від нас залежить, ми зробимо все для того, щоб кожен з вас міг гідно себе реалізувати в рідній країні. Багато хто з вас питає, о чому ви говорите, але вам не вдається зробити. Тому що для прийняття рішень в парламенті треба 226 голосів. Команда Радикальної партії 20 депутатів в парламенті. Тому, шановні українці, якщо ви хочете, щоб жили достойно в рідній країні, підтримуйте нашу команду, щоб ми мали можливість реалізувати план, який кожному з вас дасть можливість працювати, заробляти, годувати своїх дітей, достойно жити на пенсії, отримувати медичну, освітню і будь-які інші послуги в рідній країні. Дякую, слава Україні! Дякую.